почала і одразу отказ. Мне токсичне слово в соцсетках. Ти кому готового потребу у нас. Тебе обираєш, то легчейти. Задаюся питанням, сестриці, братиці змовчають, усё ж говорить. Бо маю тільки жадання, а хтось спробує опять зупинить. На мої привітання чую тепло, що голос такий не один. Щоденно у серце огонь і світло, одночі почувши родима. І нехай говорить у слід, що марно, що тяжко залишнє. Але мова моя найсвітліша пісня, що темру безлітосно знищить. Сферы нападают на квалах. Слово моё, гэта меч убоих, гэта кліч, чтобы до меня зломне. Яхай словом родним гучить наш народ, його знає гумари імпання. Бо слабі рожніва учить мене суд. І не варто ніяких